Історія, про яку далі мова, не вкладається у голові. Молодий чоловік вбив свою давню знайому. Дівчину, яку знав із шкільної парти. Знав майже 15 років, а тепер рівно ж стільки може провести за ґратами за свій звірячий вчинок. Більше про мотиви вбивства, розслідування злочину та, власне, затримання підозрюваного розкаже Віталій Артамонов. За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Почалося все з дзвінка до відділку поліції. Молодий хлопець схвильовано сказав, що розмовляв по телефону з своєю дівчиною, потім почув її крики, зв'язок перервався. Самотужки розшукати кохану він не зміг, тож і звернувся до поліції. Там негайно розпочали пошуки, але знайшли дівчину мертвою. Досить швидко розшукали і ймовірного вбивцю. По гарячим слідам було розкрите очередне вбивство, совершене на території Малиновського району міста Одеси. Задержан зловмисник, який вже зізнався в совершенні вбивства і попитки знасилення дівчини. Підозрюваний 18-річний знайомий загиблої. Вони навіть вчилися разом у школі, до того ж працювали на одній складській базі. Хлопець зізнався, що він сильно напився, коли виконував роботу за межами складу. А коли побачив знайому, яка вже йшла додому і розмовляла по телефону, схопив палицю і кинувся до неї. Це моя знайома була. Я її знав давно, це школа ще. Ударив по голові. Чим? Дріно. Чим? Від лопати дрін був. Після того, як непритомна дівчина впала, хлопець ще намагався її зґвалтувати. У скоєному молодик уже зізнався. Якщо його вину доведуть, а суддя буде суворим, то хлопця можуть відправити за ґрати на 15 років.